Ранні завтра. Братський горіт. Таке іноді буває. Привіт, як справи, бери все, що ти захочеш. Хто вміє слухати, той не перебиває. Коли наснаги бракує, телефоную або кажу сам собі easy, let it be. Кому об'яті слова, ці вночі римую. Чи це потрібно тобі, так тобі. Наполеонівські плани у Растамана швидко спалахують мить, ніби не згасають. Ні, ми не рупори, ми лише меломани. Подорожують, куражаться, зависають. Чіпнули очима кліп-кліп-кліпали, творіла музикою кліпами ми, і залишилися лиш тими, ким були.
очима кліп, кліпали, хворіли музикою кліпами ми.